Співак не зазнав травм від гумових кийків, проте відчув на власному тілі, що таке дробовий набій. Сталося це в самій гущі подій у центрі Києва. На своїй інстаграм-сторінці половина дуету «Время і стекло» зазначив, що вирішив підійти ближче, щоби зробити знімок. Окрім вдалої світлини, Олексій ще й вдихнув перцю і потрапив під дробовий вогонь. Поцілили учаснику «Время і стекло» в потилицю. Та, як запевнив Завгородній, було не так боляче, як страшно. Урятувало те, що на ньому було одразу два капюшони, та й зірковий череп виявився міцним. Користувачі фотохостингу пожаліли позитива і попросили його берегти себе.